Мінно-вибухові та осколкові поранення замість побутових травм. Щодня разом з Збройними силами України боронять нашу незалежність і медики. Сотні лікарів трудяться без зупину та дивом повертають наших героїв з того світу. Спочатку повномасштабного вторгнення Дніпро став медичним форпостом. Лікарні щоденно приймають поранених військовослужбовців. Часто операційні бригади хірургів працюють по 7 годин поспіль. Як результат, навіть найважчих постраждалих вдається повернути до звичного життя. Наш наступний сюжет про одну з багатьох історій про дивовижну працю лікарів та людську витримку. Звичайно, б хотілося жислитися, як я ходжу, але ще трошки не виходить ходити. Назару 25. Боронив Україну на Донецькому напрямку. Там і отримав поранення. Поруч з ним здетонував снаряд. Військовий спочатку й не зрозумів, що з ним відбулося. Ні, не одразу. Я ще хотів встати, пробігтися, не вийшло трохи. Я ще вже як в лікарні був, я ще до кінця не розумів, що таке воно важке. Вже тут на місці помаленьку я почав розуміти, але нічого, вже зажило, все добре. Нога на місці, не ампутували. Спередку чоловіка евакуювали з численними опіками та відкритим багатоуламковим переломом. І вже декілька місяців поспіль Назар на лікарняному ліжку. Та навіть такий результат завдяки безперервній праці бригади різнопрофільних спеціалістів. Бо, за словами медиків, у 90% таких випадків ногу ампутують. Втім, кінцівку бійця вдалося зберегти. Ми зараз бачимо, що кінцівка збережена, добре постачається. Вона буде на перший час коротше на 8 сантиметрів, але після реабілітації це і відновлення міцності опорної кістки, і можна буде зрівняти і зробити симетричною. За час лікування боєць вже переніс щонайменше півтора десятки надскладних операцій. Прогнози лікарів позитивні. За рахунок ударної сили, ударної волни, опіки наших хлопців, вони поєднуються із ураженнями черевної поражини, ураження грудної поражнини, переламами, навіть така сила вибуху, що ламаються ребра. Більше половини хлопців вони поєднують опік з осколковим переломом, коли навіть через рану опікову приходиться проводити спиці або ставити апарати стержневі, і це додатково потребує догляду, щоб не було зараження кісток. Майже 11 місяців війни дніпровські медики тримають свій фронт, рятують бійців. Найскладніші поранення діляться фахівці саме від кумулятивних снарядів. Якраз приїхав з відпустки, мені дали 10 діб. Дуже хочеться, щоб мій син зростав у мирній державі. На Назара чекає ще тривале лікування та реабілітація. Та вже скоро можна буде побачити перші результати. Чоловік зможе ходити, а надалі навіть бігати, запевняють медики. Та мріє чоловік лише, аби прийти своїми ногами до рідного дому та обійняти дружину та сина. Його маленькому Макару всього 4 місяці. Анастасія Вільхова, Олексій Кікоть, Open News, телеканал «Відкритий».